Так, ну така от краса, називається Канівське водосховище. От, там Переяслав. Мабуть, його не видно. А може і видно трохи. Ну, якщо не на камеру, то видно. Оце Ілля в трусах. Нічого собі. Ого! Нічого себе. Не чекав на таке шоу. Да. Якби знав би, то треба було ще брати Аню, мабуть. Теж було на що подивитись. Так. Добро. Так, а чим ми тут займаємося? Тут вимиває белемніти юрського періоду. От, белемнітів дуже багато, ну, але стан у них в вигляді уламків. От, тому ми намагаємося вибирати поціліше. І, не знаю, чи камера покаже. Зараз спробую присісти і щось підняти. От, наприклад, отак от. Хоп. А, уламочок. О, отут. Оп. О. Ось. От кінчик белемніта. А от Юрій, несподівано. Кінчик Юрій. Виплив. І він показує мені двохстолкову малюска тригонію, да, називається? Відбиток, да. Тригонія. Відбиток, да. Тригонія, у неї три поверхні різної будови, от, тому вона дуже незвичний такий малюск. І, до речі, рідкість для наших країв відносно. От. У Юрія вже цілий кульочок білімнітав. Да, тому що він перший пішов. Зіпер-пакетики він розкидає. А потім скаже, що це чорні археологи насмітили. Ось. Так, да, це з вас випав. Юрій, ви ж би взяли, так? Ну, бідіть тоді, хай. Так. Білінітів взагалі дуже багато. Дуже багато. І дуже їх незручно піднімати, бо я з просіювалкою. Ладно. Ну, коротше, теж кульочі кидаю собі. Сувенірчик на згадку. А це може ручка від якогось. О. Чашечки якоїсь. От. От ми дійшли до ручки. Так. Для тарілочки. О, гарний білімнітик. Оп. Ну, отакі справи. Тобто, мета наша дійти до місця, де о, стебло морської лілії, да. Мабуть, не зафокусітно. Кріна ідея, да. Так, кріна ідея. Членник. Навіть членники. Це членовані членики Крінеїдеї. От. Ідемо до морських рептилій.